На сегодня участник Киева Кутки на стартовом воздушке, участник номер 27, Шертал Данило. Данник на Кавасаки Z750, ездит Данило. Данило, скільки пам'ятається, теж не перше, чим пана в тому житті, так, яка це вже прогнула? Напевно, друга, каже Данило. У першій чемпіонаті ти яким місцем посіб, пам'ятаєш? Давно було. Ну, але тим не менше, сьогодні, можливо, це було призове місце. Можливо, саме Данило стане призером під номером 27. Шептал Данило, Кавасаки Z750, а другий клас. Поїхали! На другу кваліфікаційну позначку, на другий кваліфікаційний заїзд. Знову з'являється Дельфінка Павло. Представники одних із самих раритетних мотоциклів на сьогоднішньому байкерському зльоті. Але у одного номер 41, а номер 33. Отож, 33 номером зараз Дельфінка Павло.